Всім привіт! От регулятор напруги або стабілізатор Luxeon 1000 є, ну в реальності 600 Вт мав би бути. Яка проблема? От він включається, затримка включення стандартно. Чик. От, моргає буковка H. Там ще проскочили якісь там циферки 557. Вихідна напруга. Ну H це мало би стрибати, типу висока напруга, і він не працює. На виході, відповідно, нічого немає. Тут вихід без стабілізації, дві розетки, і вихід 220, типу стабілізований вихід. Ну, тобто тут нічого немає. Зараз покажу, в чому причина. Ну, я думаю, що в тому причина. Зараз розберемо, подивимося. Настрою до роботи сьогодні нема. З розетки не забувайте виключати, тому що 220 воно така штука серйозна, невблаганна. Розкручуємо 4 болтика і влазимо внутрь ще чудного апарата. Стараємося щось тут знайти, зремонтувати. Окей. Три релюшки стандартно, якихось там. Тут стоїть LM324, ця мікросхемка. Ну, аж A17324, це LM324. І тут мав би бути якийсь контролер. Отут він на панельці вставляється. Ну, стандартний стабілізатор. Нічого тут складного нема. Трансформатор, автотрансформатор, кілька обмоток, 3 релюшки, відповідно 3 положення. Там висока, низька напруга. Там має бути підписано десь виводи 246 вольт. Далі не видно 220 вольт. Тобто воно перекидає буквально 3 положення. Він не є якась там супер точна стабілізація, але плюс-мінус він підтримує 220 вольт на виході. І в чому проблема мала би бути? Мала би бути проблема в цій крутілці, яка нам, правильно сказати, підстроєчному резисторі, потенціометрі. Він мав би тут, не знаю, стоїть в середньому положенні, він або закорочений, або в обриві. Зараз не знаю, подивлюсь, спробую. Сонце тепер погано видно. Як я казав, проблема в цьому резисторі. Тут напас 202, тобто 20,2 2 кОм резистор. Дві ножки є спаяні між собою, тобто ліва і середня покаже нульовий опір, а от середня і права ніжка, типу третя, вона нічого не показує. Тобто сам оцей резистор, він в обриві є, тому він задається там поріг, ну, підставляє, регулюється живлення, якісь там початкові параметри, навіть не пам'ятаю точно. Відповідно, ця висока напруга у нас проскакує 500 з чимось вольт. Його або під заміну, або попробувати пшикнути чудо-хімією. Пустимо контакт 60, чуток пшикнути. Ну, положення так бачу чітко посередині. Кілька разів попробую прокрутити. Можливо, десь з'явилися окисли. І він не працює правильно. Так, покрутили, повертіли. Ставимо. Нічого. Обрив далі. Ну, обрив, то обрив. Що зробиш? Да. На жаль, обрив. Який переговор? Зараз відкручую, знімаю, міняю цей резистор. Резистор я не знаю, він вже десь був в ремонті. Чи його крутили, чи ні, я не знаю.
що в мене такого немає, судячи по тому, що він стояв в середньому положенні, то мав би бути, так як є максимально 2 кОм тут опір, то в середньому положенні мав би бути приблизно 1 кОм. От друга сторона. Видно, дві ножки спарені і дві оцих конденсатори паяні. Тут щось оці штуки паяні. Не знаю, що тут з ним робили. Я знаю, куди треба дивитися в першу чергу. Да, він в обриві. Ну що? Приказав жити довго. Флюсику. Багато дуже не треба. І акуратно випаємо цей резистор. Чимось його підважуємо. Гріємо. Акуратненько випаємо. Так. Резистор. Вот він. Чи він розвалився? Я не знаю. Десь сам матеріал, оцей резистивний, окислюється чи розсипається з часом і нічого з ним не поробиш під заміну. Беру, звичайно, зубочистку, роблю отвори. Під новий резистор. Якщо не знайду, попробую зараз запаяти на 1 кОм резистор і що зміниться, подивимося. Новий резистор 1 кОм, коричневий, чорний, червоний і срібний. Коричневий 1, чорний 0, червоний це 2, тобто 1, 0 і 2, тобто 10 і 2 нулі. Відповідно, маємо 1001, тобто 1 кОм. Тут у нас 2 кОм, тут у нас 1 кОм. Запаюємо 1 кОм. Так, оця ножка. Чудний апарат. Попробуємо включити. Поки що нічого не перекручуємо. Чудний апарат. Так, затримка є. І що в нас відбудеться? Та-дам! 220 вольт на виході. Ну, от такий ремонтик. Чесно кажучи, правильно би було якесь виставити правильне значення, там, взяти латер, покрутити, тобто, щоб переключалася релюшка там 246 вольт, там 167, здається, нижній поріг має бути. 160-250 вольт, так і є. Просто цифри я розбирав там стабілізатор на запчастини і так і відео зняв, так і не закинув. Виставити якийсь поріг, я навіть не знаю, який там виставляти, чесно кажучи, поріг. Можна з тим точніше побавитися. Так, на виході що у нас? Ой. 226 вольт. Тип норма. Знаю, чи видно, 224 вольт, напруга мережі коливається, відповідно. Судячи по тому, як він там, в якому положенні він був, десь так воно має бути. 225 вольт. Тобто воно зараз класна релюшка і воно йде, як би сказати, напруга мережі. Тут що на вході, що на виході буде те саме, тому що напруга нормальна. Тому вона просто скидує так само 222 вольта. Якщо зараз подати нижчу напругу сюди, то у нас... я можу взяти семісторний регулятор і ним побавитися. Попробую. Одним словом, ремонт завершений. Якщо вам далі не цікаво дивитися, просто ставте лайка, щось там напишіть, подякуйте, чи навпаки не дякуйте, там комусь перекиньте це відео, чи щось підкажіть, що я не так розказую і не так роблю, чи так роблю. Одним словом, всім па-па. Я дуже якийсь втомлений. Всім гарного дня.
і підписатися не забудьтеся. Буду вдячний. Так, семісторний регулятор. І щоб ніхто не писав в коментарях, що я там погано наремонтував, так як латера в мене нема. Я взяв от ще один стабілізатор напруги від котла, але він пустий, і я просто всередину запхав семісторний регулятор. Зручно тим, що з нього виходить кабель і є от розетка. Не знаю, в гаражі зручно десь підключити болгарку чи ще щось там підключити, щоб обороти регулювалися. От я ним викрутив напругу. Зараз 190 показує. Подивимось, що в реальності на виході. Воно, звичайно, не буде все збігатися там, плюс-мінус, техніка дуже... це без стабілізації, забув. Вихідна напруга. Давай. О, 204 вольта показує. 193. Крутькаю в меншу сторону. Зменшую. 190. Все, L показує. Хоча на виході 180 вольт. Подивимося, що на вході. Можливо, чуть-чуть підрегулюємо. Хоча семісторний регулятор це не дуже добре. Краще латер. Латер я зараз не маю. На вході зараз 141 вольт. Значить він в нормальних межах досить працює. 144 вольта. Не знаю, видно, не видно. Чуть-чуть добавлю. Так. Він від 160 вольт має працювати. 160. От, він вже запустився. Показує 180. Похибка типу є. Можна підкруцькати. Я, напевно, так і залишу. Воно більш-менш по параметрах збігається. Плюс-мінус. Воно вихідну напругу показує. Від 160 вольт воно працює. В принципі, нормально. Вихідну що воно показує? 195, тут 183, 184. Плюс-мінус, похибка тут співпадає. Одним словом, всім па-па.